яким був тато? Він був точно як ти. Сильний, веселий і страшенно красивий. Мамо! Але магія в тобі від мене. Я можу літати? Моє ім'я Куба. Це моя історія. Твої вороги не надто далеко! Тільки твоя магія може нас захистити. Навчайся самоконтролю. Стріляй! А ти вмієш якось заохочувати? Я заохочую тебе вижити. Я заохочую тебе вижити. Нічого не торкайтеся. Це він. Ходімо сюди. Раз плюнути. Кубо і легенда самурая. Може, тобі допомогти? Ні.